Добрий день, шановні колеги, залізничники. Сьогодні в студії на БАТ-ТІВІ Єгора Громова, знову я, Сергій Москалець. І з новинами, які на останній час ви вже бачили. Ну, ви бачили, як наші керівники залізниці транжирять наші гроші. Останній етап влаштували науку по стрільбі, там півмільйона викинуло залізниця, щоб членам правління і прихлібателів всіх навчити, як стріляти. Не знаю, по кому вони стріляти збираються, але ми теж стріляти вміємо, тому що багато з нас пройшли радянську армію і стріляли так, що дай Бог. Так що хватить транжирити наші гроші, щоб не прийшлося стріляти друг по другові. Далі. Вчора, понеділок, 3 числа, 3 червня, ми зустрілися, спільна зустріч була в Києві, в офісі Вільної профспілки машиністів України. Була зустріч, значить, активу ВПЗУ нашої профспілки і ВПМУ. Дана зустріч по тій переписці, що ми робили, значить, про ситуацію, зв'язана з негативною ситуацією на Укрзалізниці, розбазарюванням, розкраданням, значить, розвалом Укрзалізниці, переходом на гіперлупи і на колію вузьку, як нас мініст говорить, нинішній ще поки що сидящий, тільки не там, де треба. І ми прийняли, значить, там рішення, протокол буде 5 числа в середу, написаний вже, готовий, підписаний двома головами, Семеном Григорьовичем Каріком і Володимиром Володимировичем Козельським. З усіми тими вимогами до нашої влади, до правління у залізниці і тому подібно, щоб побистріше це закінчити і навести порядок на Укрзалізниці. Значить, вимоги такі. Вирішили ми, значить, що першим пунктом буде це підняття зарплати. Перше в два етапи. Я думаю, так, спір був такий, ми вимагали на 40%, але інша сторона сказала, давайте на 40% вони всі рівно не піднімуть, давайте два етапи. І може і на це не піднімуть. Перший з 1 червня на 25% і з 1 жовтня на 15%. Тобто ті самі 40% залишаються. І зробити, значить, щоб коефіцієнт різниці між низькооплачуваною професією і високооплачуваною, тобто керівником найвищого рівня у залізниці, був не більше, чим у 10 разів. Тобто, зрозумієте, так, що якщо слюсар отримує там у його тарифна ставка 4 тисячі гривень, то керівник Укрзалізниці повинен отримати не більше 40 тисяч. Якщо він хоче більше отримувати керівник Укрзалізниці, хай він робить, наприклад, 20 тисяч слюсарів, тоді він буде 200 тисяч отримувати заробітну плату. Тому що в Європі, в Євросоюзі ця різниця, вилка між низькою і високою зарплатою в галузі в якій-небудь, у їх не більше 7-8 разів. А в наших, я вам скажу, 200 разів зробили, зажравшися ідіоти, які навіть отримувати стали зарплату більшу, ніж канцлер Германії або прем'єр-міністр Великобританії. Це вже взагалі людей ні за що не вважають, грабять вже як хочуть у залізницю. Це не тільки стрільба та миття машин, а ще й інше. Гроші, я вам скажу, є. Я вам наводив цифри одні, ну якщо все скласти докупи, а ворують у нас чиновники рівнів високих і середніх і низьких, я думаю, десь 4/5 викрадають грошей з Укрзалізниці, будь здоров, списують по різних корупційних схемах і тому подібне. Ну, акція наша, значить, готується ми до акції. З одної сторони робота по правилах, друга сторона – це наказ 40-це. Ну, це теж робота по правилах. Тобто місяць червень, у нього 149 робочих годин буде в цьому місяці, тому що свята в нас є, День Конституції буде, Троїця буде і тому подібне. То для кожного робітника, який працює на Укрзалізниці, особливо для локомотивних бригад, якщо ви відпрацювали 149 годин, ну ще можете 20 накинути зверху, до якої дати цього місяця, ви маєте прямо заявити керівництву, що до першого числа наступного місяця я на роботу не виходжу. Так як
Мені є законом встановлена норма і постановою Кабінету міністрів, і ніхто мене заставити не може. Ну, поки що час розробляється в Києві, крім того, що протокол буде підписаний, для кожної професії буде розроблена спеціальна інструкція, не тільки для локомотивних бригад, і для чергових по станції, для провідників там вагонів, для робітників колії буде розроблена інструкція, ми їх викладемо на сайті в себе, як вести себе в даній ситуації, працювати по інструкції по наказу 40С. Тому що профспілка так звана Кишенькова, я теж заявила, що буде якусь акцію робити в кінці місяця. Ну, одну акцію вони вже зробили, ми бачили, практично, не знаю, ніхто не підтримав, крім депо Пологи в даній ситуації. То прийшлося Кривому Рогу нашому зм'якчати удар, щоб на себе відтягти, щоб їх там не розтовкли дуже сильно. Бо зараз народ юридично неграмотний, то з ними швидко зараз стараються, бояться всіх люди. Ну і що я, продивились ми ситуацію, яка в нас підготовка, значить, в даній акції. Ну, нас тривожать тільки депо, які, як говориться, або боягузи, або не наїдяться ніяк. Це депо Знаменка і депо Жмеренка є такі, що їх норма в два рази місячну перевищує по часах роботи, вони практично вмирають на локомотивах, але вони працюють і працюють. Бо вони або бояться чого-небудь, або я не знаю, що вони. Ви зрозумієте, що ви повинні за норму годин отримувати зарплату прекрасну, велику. Ну не за те, що ви своє здоров'я зараз покладете, а через 5 років ви станете каліками. І ви будете, або вам інвалідність дадуть, там якісь 1500, будете свій вік доживати. Або ви взагалі нічого не отримаєте. І вас просто викинуть. І будете шукати роботу, де ви нікому не нужні будете. Так що треба в міру працювати. А платили, щоб як положено, як в тій самій Польщі або в інших державах, куди люди тікають, щоб платили. З цього треба розпочинати. Начніть з себе. Убивайте собі раба. Робити вже нема кому, так що, вибачте, вже вам нічого. Полякають і все. Або самі запряжуться робити будуть і начальники. Я чув таке, що в Знаменки вже і начальники їздять у поїздки, вже інструктора їздять усі на світі. Тому давайте якось об'єднуватися. Я вже задовбався вас призивати до цього. Я не зрозумію. За счет Кременчуга виїжджати ніхто не буде. І за счет Кривого Рога і Дарниці, а ще і Львів Захід депо. Так що давайте всі в місті. Якщо розпочнемо, то розпочнемо. А то мені ще були такі закиди. От, одні встануть, а другі кредитів набрали. І не встануть. А вибачте, як у мене. Хлопці набрали кредитів у минулому році. І 3 місяці 16 днів стояли. Їм роботи просто не давали. Платили тарифну ставку голу і все. І ніхто не заплакав, мені не сказав, я кредитів набрав. Ніхто. А тут 40 – це приказ. Відпрацював норму і посид до кінця місяця. Що тобі можуть зробити? Та нічого. Конституція, закон є. Навіщо Конституція в нас написана? Ми живемо у правовому полі. А з вами що хочуть роблять, а ви ще й мовчите. І ще й нас, як говориться, підсираєте, якщо ми щось робимо. На сьогодні все. Буде протокол у мене, будуть інструкції. Я думаю, в четвер ми зустрінемося знову в студії в цій. Будемо розповідати, що робити, як робити і що будемо добиватися.